Оксана Демченко. Як ділили мапі. У мавпочки Чунги, слоника Чанги, слонодина зеброта Матишка і папушки Ахерка була найулюбленіша подружка – дівчинка Мапі. Якось вони засперечалися, кому з нею черга гратися. Та так, що ледве не побилися. «А давайте но поділимо мапі порівну, щоб нікому не було кривдно», – запропонував кмітливий слоник. «Де б же так? Дівчатка на частини не діляться. Це ж не апельсин, який можна поділити на всіх», – резонно зауважив Тишко. «Я хочу, щоб мапі була тільки моєю подружкою і нічиєю більше», – наполягав папушка Ахрик. «Так не піде», – заявила Чунга. Тоді друзі кинули жереб, і мапі дісталася мавпочці. Цілий день подружки їли банани, лазили по деревах, гойдалися на ліанах. Наступного дня все повторилося знову, а на третій день мапі занудьгувала. «Чунго, дозволь нам погратися з мапі!» – звернулися звірі до мавпочки. «Ні за що! Мапі – тільки моя подружка!» – верескнула та з верхівки пальми. «Чунго, відпусти мене до моїх друзів», – попросила дівчинка. Але мавпочка уперто не хотіла нічого слухати. Вночі вона прив'язувала мапі ліаною до гілляки, щоб та не змогла утекти від неї. Дівчинка лежала і плакала. «Скажи, чого тобі бракує? Може, бананів чи фініків?» «Краще принеси мені мою ляльку», – тихо попросила дівчинка. Поки Чунга бігала по ляльку, папушка підлетів до мапі, розв'язав її, і дівчинка стрибнула на землю, де подружку вже чекали слоник Чанга і слонодина зеброта Тишко. Коли Чунга повернулася і побачила, що її перехитрили, вона невтішно розплакалась. «Люба Чунго», – ласкаво мовила до неї мапі, – «я теж тебе дуже люблю. У нас із тобою стільки друзів, поглянь. Ми можемо дружити і гратися усі разом». Чунга перестала плакати і відповіла: «Я? Я згодна». І з цього дня вони всі подружилися ще більше.